Україна активно займається реалізацією компенсаційного механізму щодо збитків, завданих внаслідок повномасштабного російського вторгнення. З цією метою до Сполучених Штатів прибула заступниця міністра юстиції Ірина Мудра. Розмовляємо з нею у штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку. Уряд України продовжує співпрацю з нашими міжнародними партнерами задля створення міжнародного компенсаційного механізму, задля створення механізму, який дасть можливість нашим громадянам, постраждалим від російської агресії, непровокованої війни, отримати компенсацію за збитки, шкоду, пошкодження, які громадяни отримали. Цей механізм буде доступний як для фізичних осіб, які втратили житло, яким було завдано насилля, які підпадали під тортури, які були депортовані, які були внутрішньо переміщені, так і для бізнесу, який втратив власне свій бізнес в Україні чи майно в Україні, а також і для держави, адже держава теж є постраждалим від цієї війни. Що таке компенсаційний механізм і з чого він складатиметься? Компенсаційний механізм складається із трьох основних компонентів. Перше – це міжнародний реєстр збитків. І я нагадаю, що такий реєстр вже створений під егідою Ради Європи, і його запуск планується у квітні цього року. Громадяни отримують детальну інформацію, детальну інструкцію, як заявитися до цього реєстру і як подати необхідну інформацію про завдані збитки. Наступним кроком є створення компенсаційної комісії. Власне, це буде орган, який і виноситиме рішення про присудження конкретної суми до компенсації постраждалій особі на підставі інформації, яка буде внесена до реєстру. І основним питанням залишається питання, а що ж буде джерелом виплати цих компенсацій? І уряд України наполягає, щоб таким джерелом були саме російські активи. Про це ми, власне, і спілкуємося сьогодні на полях і в Організації Об'єднаних Націй, і будемо у Вашингтоні з нашою місією обговорювати питання отримання або конфіскації російських активів, які стануть джерелом виплати компенсацій всім постраждалим українцям.